Доброго вечора. До вашої уваги підсумковий інформаційний випуск четверга, 22 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Чим запам'ятається нам цей день? Дивіться далі випуску. Проект з реконструкції парку імені Чекмана в обласному центрі завершують розробляти львівські архітектори. У Хмельницькому об'єднають 4 міські поліклініки і лікувально-діагностичний центр мікрорайону Гречани. 100 учасниць з 4 областей України змагаються на відкритому чемпіонаті міста Хмельницького зі спортивної гімнастики. Проект з реконструкції Хмельницького парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана доробляють львівські архітектори. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Архітектори взяли за основу зібрану ними інформацію про парк та пропозиції містян. Свої напрацювання вони двічі презентували на громадських обговореннях у Хмельницькому. Яким буде парк та коли архітектори планують завершити роботу над проектом, дізнавалася Наталя Сідова. На реконструкцію парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана хмельничанин Ілля Кутриш очікував давно. В нас тут, в принципі, радянська архітектура, радянський проект. Ну, вже давно, якби, ну, пора таке щось зробити. Я радий, що буде реконструкція, так насправді це місто оновлюється і парк також треба обновити. Це буде цікаво. Парк культури і відпочинку імені Михайла Чекмана почали закладати у 1947 році. За роки його існування коштів на загальну реконструкцію парку не виділялись, лише на окремі його елементи. За словами головного бухгалтера комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького Тетяни Самалюк, гроші, які виділили минулого року з міського бюджету, пішли на поточні роботи та утримання парку. На даний момент, з 2018 року, на утримання парку виділено 2 мільйони 745 тисяч гривень. В основному це є виплати заробітної плати, нарахування на заробітної плати, податки, а також придбання матеріалів та основного обладнання, яке необхідне для утримання парку. Це, що почнуть реконструювати парк, є добрим, так як це буде сприяти розвитку самого парку, буде сприяти більшої кількості відвідувачів парку, що дозволить краще його розвивати. На початку року з міського бюджету виділили 500 000 гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації з реконструкції парку імені Михайла Чекмана, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Ми заключили угоду на 400 тисяч гривень, і ми не певні, що цього року будуть роботи повністю на цю суму виконані. Цілком ймовірно, що цей об'єкт буде перехідним. Наразі у нас вже є перша частина документації, це далеко навіть не є половиною, воно ще буде дороблятися і дошліфовуватись. Просто підрядник має такий європейський підхід, що кожного разу, коли вони щось зробили, вони презентують громадськості і обговорюють, чи правильно та вони що роблять, чи неправильно, і як його бачать взагалі мешканці. За словами львівського архітектора Маркіяна Максиміка, який працював над розробкою проекту, нині у парку важко зорієнтуватись. Їх завдання – це виправити, зробити його максимально комфортним для відвідувачів. Закінчити роботу над проектом реконструкції парку планують до кінця року. Цей проект передбачає покрокове відновлення парку мінімальним втручанням. Хоча закладений у 50-х роках минулого століття парк проєктувався згідно концепції, має центральну вісь, пересічні пішохідні вулички, він потребує оновлення, каже голова правління обласної спілки архітекторів Тарас Козюк. На сьогоднішній день вже близько 70 років парку, і вже потрошки його треба оновлювати, освіжати, підводити до сучасних тенденцій, які на сьогоднішній день відбуваються у світі, і так само і з врахуванням тих змін, які відбуваються на сьогоднішній день і в місті Хмельницькому, то достатньо позитивно ставлюся до такого проєкту. Позитивно, що даний проєкт розробляється вже в комплексі, не локальними якимись такими моментами, а все-таки охоплюється зараз вся територія парку. До втілення проєкту реконструкції парку в життя планують приступити наступного року, каже Василь Новачок. В межу тих наявних фінансових ресурсів, які будуть у міського бюджету, ми розуміємо, що то буде втілення не одного року, і роботи доволі таки буде багато. І дороговартісні ті роботи будуть. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.
Сьогодні працівники Служби безпеки разом із військовою прокуратурою та поліцією затримали директора одного із комунальних лісових господарств області. Про це повідомила прес-секретар управління СБУ Хмельницької області Людмила Рябчук. За її словами, оперативники встановили, що він організував незаконну вирубку та реалізацію лісу в Ізяславському районі. Правоохоронці затримали зловмисника після чергової оборудки, коли той реалізував місцевому підприємцю деревини твердих порід, а саме дуб, на суму 165 тисяч гривень. Наразі триває досудове слідство. Затриманому в порядку статті 208 директору комунального лісгоспу оголошено про підозру за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України та вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Створити одне комунальне підприємство, об'єднавши 4 міські поліклініки і лікувально-діагностичний центр мікрорайону Гречани – готується в обласному центрі. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, це медична реформа другої ланки. Йдеться про заклади охорони здоров'я, які надають вторинну спеціалізовану амбулаторну медичну допомогу вузьких спеціалістів. Детальніше Тетяна Ворожцова. Першу, другу, третю і четверту поліклініки об'єднають в один Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр. Перетворюється в комунальні підприємства і наша міська дитяча лікарня, тому що в складі є дитяча поліклініка. Тут буде перетворюватись в комунальне підприємство наш міський перинатальний центр, тому що в його склад входить жіноча консультація, яка надає амбулаторну допомогу. Перетворюється в комунальне підприємство наша стоматологічна поліклініка і перетворюються всі поліклініки плюс лікувально-діагностичний центр, колишня вузлова лікарня, в комунальне підприємство, але шляхом злиття об'єднання в одне комунальне підприємство. Штатна структура залишиться без змін. Планується скоротити частину фінансового сектору. У нас буде один лікувально-діагностичний чи консультативно-діагностичний центр. Будуть, я так розумію, 4 філії, які будуть виконувати ту саму роботу, яка була до цього. Можна буде придбати якусь більш якісну, вартісну апаратуру, не розпорошувати на 4 поліклініки, а можна буде для всіх мешканців міста Хмельницького. Потім кадровий ресурс можна буде також використати більш якісно. Якщо в якійсь поліклініки не буде спеціаліста, то можна буде провести ротацію. За словами головного лікаря 4-ї поліклініки Вікторії Конець, зі змінами обслуговування для пацієнтів зникне територіальне розмежування. Пацієнт зможе в свій розсуд звернутися до вузького спеціаліста будь-якому закладі другого рівня нашого міста. Тобто, якщо він проживає на молодіжній, не обов'язково він має звертатися до уролога, невропатолога чи іншого спеціаліста в 4-й поліклініці, він буде мати можливість звертатися до лікаря 1-ї, 2-ї, 3-ї поліклініки, тобто до того, кому він довіряє. Реформа стосується і Хмельницького перинатального центру. Він також стане комунальним підприємством. Фінансування буде йти за пацієнтом, буде підключена Національна служба здоров'я до фінансування. Це будуть немалі кошти, які нададуть можливість нам в повній мірі використати нашу матеріальну базу для того, щоб ми надавали ще більше допомоги нашим пацієнтам, як зі сторони акушерства, неонатології, так і гінекологічним хворим. Головний лікар Хмельницького перинатального центру Андрій Ропотан каже, за реформи кадровий резерв буде збережений. Що ми почнемо кромсати і звільняти, і считати тільки гроші, а не считати людський потенціал, людський резерв. Це буде неправильно. За словами керівника експертної групи з питань реформування системи охорони здоров'я, директору медичних послуг Міністерства охорони здоров'я України Тетяни Орабіної, другий етап реформи, коли об'єднують поліклініки в єдиний заклад, реалізується за принципами, які впровадили у провинції, створюючи амбулаторії. Ми чітко розуміємо, яке важливе питання комп'ютеризація закладів. І я вважаю, що це насправді буде певний прорив, надасть можливість лікарю більш короткий проміжок часу надавати фахову компетентну допомогу пацієнтам. І це дасть змогу реалізувати в повній мірі принцип той, який ми запровадили на первинці, коли в нас пацієнт не має певної прив'язки до певного медичного закладу.
він має можливість, буде мати можливість отримувати фахову допомогу кожній точці нашої країни. За словами Бориса Ткача, об'єднання планують завершити навесні 2019 року. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини, Поділля, Центр. Сотні учасниць сьогодні розпочали дводенні змагання зі спортивної гімнастики. Відбуваються вони в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Вік учасниць – від 2003 року народження до 2011. Про перебіг змагань дивіться далі в сюжеті. Ми проводимо відкритий чемпіонат міста Хмельницького. Заявилося близько 100 учасниць. Хмельничанок є 50. Приїхали дівчатка з міста Черкаси, Рівне і Тернопіль. Учасниці виконують 4 вправи на різних спортивних снарядах. За словами Тетяни Довжук, вимоги до гімнастів підвищуються. З кожним олімпійським циклом програма змінюється, змінюються правила змагань. Кожного розряду вони свої. В кожному розряді вони мають свою специфіку. Є спецвимоги, які ми маємо виконувати. Їх було 5, тепер 4. Спортсмени мають свою складність набирати за рахунок елементів, зв'язок, акробатичних, стрибкових. Так працює весь світ. Акробатичних, прыжкових. Ну так працює весь світ. Рівненський тренер зі спортивної гімнастики Оксана Довмат каже, на змагання у Хмельницькій приїжджають кожного разу. За словами тренера, вихованкам корисно позмагатися з представницями інших областей та порівняти з ними свою майстерність. Давно вже товаришуємо і нам дуже приємно, що нас запрошують сюди на щорічні змагання. Ми привезли 11 гімнасток різних вікових груп. Звичайно, сподіваємося на якусь перемогу. Директор Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Анатолій Федосеєв каже, цього року в залах спортивної гімнастики дівчат та юнаків повністю оновили спортивні снаряди. З обласного бюджету отримали 1 870 000 гривень, решта – державна субвенція. Більше 3,5 мільйона гривень, на які ми змогли закупити це нове обладнання. На жаль, воно виготовляється в країнах Європи. Тепер ми дійсно зможемо приймати спортсменів не тільки з нашої області, а з усієї країни, і проводити міжнародні змагання. Тому що сьогодні наш зал став одним з найкращих залів в Україні. За словами Анатолія Федосеєва, спортивна гімнастика в Хмельницькій області культивується лише в обласному центрі фізвиховання учнівської молоді. Всі заняття в нашому центрі вони безкоштовні. Більше того, діти виїжджають на змагання, на офіційні змагання, на турніри за кордон також безкоштовно за рахунок нашого центру. Відкритий чемпіонат міста Хмельницького зі спортивної гімнастики розрахований на 2 дні. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини, Поділля, Центр. Переможцями студентської баскетбольної ліги стала команда Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, повідомив її тренер Валерій Одайник. Його підопічні перемогли в фінальній зустрічі суперників із Хмельницького університету управління та права. Факультет фізичного виховання, ми об'єдналися разом з нашою місцевою командою «Дідібал», яка виступає у першій лізі. І зараз активно працюємо над тим, щоб поєднати. І вони виступали і в команді «Дідібал», і в Кам'янець-Подільському національному університеті. Зараз на даний час у нас 4 гравці задіяні в команді «Дідібал» і також тренуються на базі Кам'янець-Подільського університету. Зараз в університеті навчається і тренується 16 хлопців, які вже активно займаються баскетболом і підходять вже в команду Кам'янець-Подільського університету. Головний суддя змагань Сергій Лузінський каже, стосовно команди Кам'янець-Подільського університету, то вона третій рік перемагає в студентській баскетбольній лізі. Решта ж результатів не передбачувані. Інші команди, вони приблизно рівні, і тому боротьба за третє місце, вона непредсказуема. Так, як Хмельницький національний університет, Погран академія, Хмельницький політехнічний коледж, Хмельницький кооперативний інститут, вони всі борються за те, щоб стати бронзовими призерами, а дві команди борються за це. Але хотілося б сказати ще одне, те, що у нас все-таки дуже багато, 11 вищих навчальних закладів, а приймає участь 6. Зараз ви побачите матч за 5-те місце поміж Хмельницьким кооперативним торговельно-економічним інститутом та Хмельницьким політехнічним коледжем.
перемогли господарі майданчику студенти політеху. На цьому ми з вами прощаємося. До наступної зустрічі.